Попри щоденні повідомлення від поліції про резонансні побутові, замовні вбивства, вбивства під час розбоїв, правоохоронці все ж заявляють, кількість тяжких правопорушень в Україні дуже знизилася, а кількість розкритих вбивств та замахів на вбивства зросла майже на 15%. Вікторія Король намагалася розібратися в статистиці від правоохоронців. Кількість умисних вбивств та замахів на життя протягом року в Україні зменшилась. Принаймні, про таку статистику звітують у поліції. Хоча повірити у це складно, бо ж лише за останній місяць українців вразили щонайменше три гучні справи. Нахабне вбивство депутата міськради Михайла Бінусова у Черкасах. Його посеред гаражів цинічно розстріляли із автомата Калашникова. Було близько 20 пострілів. Замах на вбивство заступника голови Одеської обласної ради Олега Радковського. Напали на нього неподалік ресторану. Спробували розстріляти із малокаліберної зброї. Попри три вогнепальні поранення, чоловіку вдалося вижити. Вбивство в Ужгороді. Там розстріляли відомого місцевого підприємця, 54-річного директора взуттєвої фабрики. Вбили у власному службовому кабінеті. І це не єдині випадки. Однак щодо загальної ситуації на своїй сторінці у Фейсбук, перший заступник голови Національної поліції України В'ячеслав Аброськін повідомив. За 9 місяців поточного року ми маємо 1185 вчинених умисних вбивств та замахів. Це найнижчий показник за останні 10 років. Рівень розкриття таких злочинів з урахуванням минулих років в цьому році по країні складає 88%. А це на 13% більше розкритих злочинів, ніж у 2016 році. У 12 регіонах України рівень умисних вбивств сягає нижче середнього. У 5 областях та самій столиці рівень середній. А от найбільше таких злочинів поки що сталося на територіях Харківської, Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Одеської, Кіровоградської та Київської областей. На додачу, у поліції засвідчують, в порівнянні із 2016 роком також зменшилась кількість тяжких побиттів та зґвалтувань.